15-річний дніпровський пловець Олексій Муха відштовхується від бортика басейну і вирушає на дистанцію. Сьогодні у хлопця тренування на розвиток техніки і координації. Спортсмену треба проплисти не один кілометр. У мене тренування 10 серій, 200 ноги основним, плюс 200 координацію. Треба їх відпрацювати на хорошому пульсі, щоб далі було легше. Юний спортсмен із 3 років у басейні. Сюди його привів батько, також у минулому плавець. Наразі Олексій – кандидат до національної збірної України з плавання. Розповідає, цьогоріч мріє виконати норматив майстра спорту України і поїхати на міжнародні змагання. В скорому часі чемпіонат України серед юніорів. Звісно, треба буде намагатися попадати в призи, улучшати свій результат і відбиратися на міжнародні змагання. Не уявляє свого життя без плавання і 16-річний Назар Геращенко. Каже, під час карантинних обмежень йому дуже не вистачало басейну, води і звичного ритму життя. Звісно, соскучився, тому що без тренувань вдома робити особо нічого, втрачається чувство води. І не особо хорошо для спортсмена. Щодня юна зірка дніпровського плавання долає по водній доріжці до 7 кілометрів. Так спортсмен набирає фізичну форму до відповідальних стартів. Торік Назар став повноправним членом дорослої збірної України з плавання і дуже цим пишається. Але водночас, зізнається плавець, відчуває і велику відповідальність. Я став більш відповідальним, тому що все-таки представляю країну і потрібно держати планку, так сказати, щоб не опозоритися на якихось соревнованнях. Підготовкою дніпровських плавців до відповідальних стартів керує заслужений тренер України Олександр Кулік. Досвідчений наставник розповідає, тренування йдуть за суворим графіком і в кожного спортсмена своє завдання. Кожен преслідує свої задачі. Кому-то виконують нормативи збірної команди України, кому-то виконують нормативи для попадання на чемпіонат Європи. Кожен свої задачі, готуємося туди і надіємося їх реалізувати. Найближчий старт наших спортсменів вже незабаром. З 14 по 17 лютого в басейні «Метеор» відбудеться юніорський чемпіонат України. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».